Ви вже, напевно, всі в курсі історії фітнес-блогера Дмитра Стужука, який помер від ковіду. Його екс-дружина Софія Стужук кілька разів публічно заперечувала небезпеку від корони. Створений він штучно у 2015 році, і це особливо не приховують. Я, принаймні, в цьому впевнена. Без сумнівів, він проходить не дуже приємно, але небезпека перебільшена. Він набагато страшніший, ніж звичайний грип. Софія – найпопулярніша українська інстаблогерка. Її аудиторія більше 5 мільйонів людей, а її соцмережі наповнені різними ідіотськими конспірологіями. Тут і про небезпеку від 5G, і про користь поїдання власної плаценти. А є якісь рецепти прикольні? Ну, щоб з майонезом на стіл до ювілею. Ми не будемо говорити про те, що відбулось з її колишнім чоловіком. Насправді ми хочемо поговорити про інше. Про те, звідки бере цю дичину найпопулярніша інстаблогерка України. Хто оточує її у інстапросторі? І для цього ми провели експеримент. Викорили у вігвемі плаценту? Ні, я хочу подивитись на те, який приблизний вигляд має стрічка інсти Софії, який контент вона споживає, перетравлює в голові, а потім згодовує цю кашу своїм підписникам. Я взяв смартфон, створив лівий ак, назвав його на честь Майкла Щура, тобто піп-пуп 1-2-3, та підписався на все, на що підписана Софія Стужук. 133 акаунти. Тепер моя стрічка хоч і не повністю, але схожа на новинну стрічку найпопулярнішої блогерки України. Ну що, погнали? Так, я потрапив у чорну діру з мотиваційних блогів та коучів. Мотивація, мотивація, мотивація. Але через 5 хвилин скролінгу стрічки – бабах! Мені почав навалювати про демона Біла Гейтса російський біохакер, щоб ця посада не означала. І він це робить під соусом критичного мислення. Людоньки, давайте мислити критично. Тисячі звинувачень у злочинах проти людства, створення вакцин, що викликають безпліддя та інвалідизацію, підкупу ВОЗ та її чиновників, лобіювання методів штучно скорочуючих популяцію людей. Людоньки, давайте мислити критично. Мисліть критично. Білл Гейтс хоче знищити населення Землі! Так, у нього такого в стрічці дофіга, але пішли скролити фід далі. Прогнози, мотивація, мотивація. Через 3 хвилини я знову на сторінці якоїсь біохакерки. Це теж росіянка Олена Корнілова. Вона пропонує вагітним та людям, у яких проблеми з кишківником, лікуватися БАДами та займатися самодіагностуванням хвороб. Я трішки погуглив. У 19-му році її представляли в російських ЗМІ як одну з найпопулярніших молодих вчених Інстаграму. Лол. Але коли почали перевіряти її дипломи з інститутів Мюнхена та Сингапура, виявилось, що вони не справжні. Але навіть після скандалу ця блогерка продовжувала напарювати своїм підписникам БАДи. БАДи тобі не допоможуть, бо тобі 45 і ти живеш з батьками. Людину, яка продовжує жити з батьками в 21, 30 або 40 років, швидше за все в 44 роки вже не буде в живих, або вона буде мати безліч захворювань, оскільки залишався з батьками і або не зміг знайти той вид діяльності, де буде просто підтягувати енергетику чужих людей. А це типу коуч. Теж зі стрічки Софії. У своїх дописах він типу трансформує особистість і знищує мозк у програми хвороб. Ось це справжній біохакінг. Как перестать болеть? В течение последних лет преследуют болезни. Начала слушать ваши лекции, делать техники, стала болеть еще больше. Та всім зрозуміло, що вона просто консерва. Перестаньте бути консервою, либо перестаньте біжати слишком швидко вперед, коли ви консерва. Уявіть, приблизно кожен 7-й пост – конспірологічна та езотерична маячня. Я просидів всього кілька годин в симуляції реальності Софії Стужук. І чесно вам скажу, не знаю, як би я дивився на світ після кількох років промивання мізків під впливом постійного потоку конспірології, псевдопсихології та перепрограмувань особистості. Кожні 5 хвилин ти читаєш в своїй стрічці про цілющі БАДи та вбивцю Гейтса. І все впарюють супер переконливо, бо самі в це вірять, як і Стужук, яка на 5-мільйонну аудиторію просить підписати петицію проти встановлення вишок 5G. Цікаво, а вона купить собі 12-й iPhone? Today we're bringing 5G networks. Альтернативної точки зору в цій псевдореальності немає. Ти фактично живеш у світі, де всі все зрозуміли. Зрозуміли великий задум таємних еліт. Дідько, а якщо Гейтси справді... Її інстаграм – це зброя масового ураження! Толік, тебе поранило! Та ну й ок, сама продовжу цей відос.
Якщо ви думаєте, що так впливають тільки російські інстанутриціологи, психологи, ніт, в Україні їх теж багато. Ось типоспеціалістка з типу психосоматики Ольга Дівеєва з Одеси. Її аудиторія 30 тисяч людей. Вона на повному серйозі стверджує, що існує дві причини виникнення короткозорості. Перший варіант – відсутність почуття приналежності. Кохана людина занадто далеко, бажання повернути його в своє ближнє поле зору. Другий варіант – щось дуже небезпечне, що знаходиться на відстані, немає бажання бачити, тому що це страшно. А якщо довго болить шлунок, не йдіть до лікаря, спочатку розберіться з усіма вашими конфліктами. Так ось, коли є ситуація, яку ви проковтнули, але не можете перетравити в своїй голові, у вас буде боліти шлунок. Ну і якщо у вас діарея, то ви чогось сильно злякались. Якщо у вас діарея, ви сильно чогось злякалися. Якщо ви проаналізуєте, що було напередодні, на що ви відреагували, ви завжди знайдете ту саму причину. У мене, до речі, був конфлікт з куркою, і я його відпустив за допомогою діареї.